Власне, про ситуацію на кордоні з Білоруссю та у прифронтовому прикордонні загалом поговоримо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас. Мої вітання, студія. Навзаєм. Отже, звісно, що концентрація білоруських підрозділів поблизу кордону з Україною залишається однією з головних тем в інформаційному просторі, то хочу запитати, яка на тепер ситуація на нашому спільному кордоні, ну і поблизу в прикордонні? Ну, на щастя, ситуація по кордону з Білоруссю, вона за останній час змін ніяких не зазнала. Всі складові сили оборони нашої країни, а це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил, Національної гвардії, повністю контролюють всю протяжність державного кордону з Білоруссю. Зазначу, що це понад 1000 кілометрів. І якихось нестандартних ситуацій або ж моментів, які б виникали безпосередньо на нашому кордоні, ми не фіксували. В той же час ми також не фіксуємо, що в безпосередній близькості до кордону здійснюється там переміщення техніки або особового складу армії підрозділів Білорусі. Однак цей напрямок загалом він для нас, як і раніше, залишається загрозливим, бо Білорусь залишається в сфері впливу Росії. Ми розуміємо, що Росія може тиснути на Білорусь для того, щоб остання долучилася більш так масштабно до війни, яку розв'язала країна-терористка проти нашої держави. Тому маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, в будь-який момент мати належні оборонні споруди безпосередньо на кордоні, а також фортифікаційні споруди в прикордонні, аби наші хлопці, які знаходяться на цьому напрямку, мали всі можливості відбити будь-яку атаку, мали місця для укриття, якщо здійснюватимуться обстріли. Однак також зазначу, що за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, пильно стежать підрозділи розвідки України і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб розуміти, наскільки ситуація змінюється, наскільки вона може бути загрозливою на тому чи іншому напрямку для нашої країни. Я не виключаю того, що Білорусь під виглядом навчань або ж під тиском Росії концентрує певну кількість своїх підрозділів вглиб на значній відстані від кордону, в тому числі підігруючи так інформаційно, постійно роблячи такі відеосюжети, які вони поширюють про те, що вони посилили саме цей напрямок. Але вкотре зазначу, що попри все маємо бути готові до розвитку будь-яких дій, до розвитку будь-яких ситуацій. Ну і, власне, дати таку належну відповідь всім тим, хто спробує зайти до нас війною. Але сподіваємося, що Білорусь тверезо так оцінює ситуацію і не буде піддаватися на тиски Росії. Пане Андрію, я усвідомлюю, що якби версії це трохи не до вас, але тим не менше я запитаю, якщо зможете, чи є у вас версія щодо, ну, навіщо це зараз в Білорусі? Ну, дивіться, це вже не вперше. Білорусь нагнітає постійно ситуацію для того, щоб Україна, ну, власне, реагувала, тримала необхідну кількість сил та засобів на цьому напрямку, а не використовувала їх на більш важливих, де ведуться такі повноцінні масштабні бойові дії. Це відтягування, власне, наших сил на цей напрямок. Постійно ми бачимо перекидання відповідальності на Україну, саме Білорусю, зазначаючи, що ми становимо загрозу цій країні. Натомість варто пригадати 22-й рік і варто проаналізувати весь цей період повномасштабної війни, що Росія постійно впливає на дії Білорусі. В тому числі, коли Білорусь відкрила свій кордон для російських військ під час вторгнення 24 лютого 2022 року. І навіть роблячи такий інформаційний вплив, Білорусь знову ж таки намагається дестабілізувати ситуацію, знову ж таки впливаючи на наші дії, намагаючись вплинути на наші дії, щоб ми тримали тут необхідну кількість сил та засобів своїх.
З цим зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що з жителями прикордонних територій? Чи для них існує якийсь особливий режим? Чи, можливо, евакуюють частину, чи ні? Ну, про евакуацію це вже може говорити або військове управління, або органи місцевої влади, якщо вбачатимуть необхідність в цьому, бо підрозділи Державної прикордонної служби, звісно, знаходяться безпосередньо на кордоні. Щодо перебування в прикордонні, в тому числі і на напрямку кордону з Білоруссю, то діють обмеження щодо перебування там, діє прикордонний режим. Є в тому числі і прикордонна смуга, нагадаю, що це смуга місцевості 5 кілометрів, де в тому числі щодо перебування, проживання необхідно отримувати дозвіл від підрозділів Державної прикордонної служби. Ну, але загалом, що відбувається в прикордонні, рух людей там контролюють і прикордонники, і інші складові сил безпеки та оборони нашої країни. Хочу запитати вас, яка ситуація на інших ділянках кордону, де вона найважча? В принципі, відповідь зрозуміла, але хотілося б від вас почути. Ну, звісно, що непроста ситуація – це по кордону з країною-терористкою на кордоні з Росією в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, бо щоденні обстріли з боку Росії, вони не припиняються. І за останній період навіть бачимо, що кількість обстрілів Росія навіть наростила. Найбільше припадає обстрілів по території Сумської області, далі Харківщина, ну і, власне, також і Чернігівщина. Хоч тут і найменша кількість обстрілів фіксується, але вони також є щоденними. І ворог використовує різноманітне озброєння, все наявне озброєння, в тому числі і залучаючи авіацію для того, щоб наносити удари по території України. Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки, бо б'є по населеним пунктам, фактично тероризуючи мирне населення, яке проживає в цих областях, бо і нищиться інфраструктура, і досить часто загибель і поранення мирних людей. За останній час також на кордоні з Росією бачимо таку, можливо, зменшення активізації ворожих диверсійно-розвідувальних груп, бо раніше вони були більш активними. Ну і знову ж таки, наша задача всіх складових сил оборони в своїх смугах, які тримають підрозділи сил оборони нашої країни, мати всі належні можливості, в тому числі продовжуючи укріплювати свої позиції в фортифікаційному відношенні, аби не допустити ні спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп, ні будь-яких інших дій, які б могла вчинити Росія. Пане Андрію, маю ще одне запитання, і це теж важлива актуальна тема, щодо незаконного перетину кордону нардепом утікачем Дмитруком. Яка наразі є інформація, чи є якісь оновлення? Ну, говорити загалом інформацію про третіх осіб Державна прикордонна служба не вправі відповідно до норм законодавства ні щодо перетину, ні щодо затримання осіб. Але, як відомо, Державне бюро розслідувань порушило кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону чинним народним депутатом. І, в свою чергу, Державна прикордонна служба також проводить необхідну перевірку. Вже працює група безпосередньо на кордоні для того, щоб з'ясувати всі обставини, у який спосіб міг відбутися незаконний перетин кордону. Ну і в тому числі ми, звісно, співпрацюємо зі слідством, яке в подальшому зможе вже надати більш повну інформацію за результатами перевірки. Дуже вам дякую, пане Андрію, за ваш час, ну і, звісно, за вашу роботу. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.